Криму – триденна жалоба. Остання інформація про напад у Керчі. Падіння Су-27 на Вінниччині стало відомо ім'я американського пілота. Вивчити юність Всесвіту астрономи виявили найстаріше скупчення галактик. Про все це у найближчі півгодини на новинах, у новинах на Інтері. Мене звуть Ольга Торнер. Добрий день. Двох українських бійців поранено минулої доби на сході країни. Противник 17 разів відкривав вогонь по наших позиціях. З мінометів 120-го калібру ворог обстріляв захисників Талаківки на Приазов'ї, а з мінометів 82-го позиції армійців у районі населених пунктів Кнутове, Лебединське та Широкине. Сьогодні вночі окупанти атакували двічі, також на півдні Донеччини, повідомили у штабі операції Об'єднаних сил. На передових позиціях армійців поблизу Авдіївки жодного дня без обстрілів. Услід за піхотною зброєю найманці застосовують і міномети. Іноді на наші позиції прилітають боєприпаси із токсичним начинням. Подробиці знає Руслан Сміщук. Передові позиції висунені за Авдіївську промзону. По словах військових, зараз тут стоїть тиша. Тиша в їх розумінні – це коли періодично лунають автоматні постріли, а іноді навіть прилітає щось більш важке – гранати або міни. Це наче лабіринт сотні метрів окопів, бліндажів, зруйнованих будинків та дощенту спалених посадок. Позиції бойовиків та армійців майже впритул. Навіть можна бачити ворожі прапори. От 30 до 120 метрів. Зависить, де, ну, від якого поставлю. Буває, навіть бачимо, як в них передвігається все повністю. А техніку слышите, не слышите? Часто. Останні днів два часто вона гудить. Пару днів назад танк був, тоді шишар вчора, з утра. Ну і так. Якісь там жигулі. Активна стрілянина зазвичай починається уночі. За нею у бій вступає більш потужна зброя. Так, тиждень тому вояків обстріляли мінами калібру 120 мм з невідомою хімічною речовиною. Осколки вже 7 днів, як лежать, і кожен день ми замічаємо, що вони іспаряються. Тобто вони от лежать на сонці і, допустим, видно, що від них йде іспарення, тобто воно як облако диму якесь, а конкретно що, ми не можемо це зрозуміти. Попри те, що минув тиждень, вони й досі активні. Військові припускають, що це може бути один з різновидів фосфорних боєприпасів, а вони заборонені усіма міжнародними конвенціями. Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Сьогодні українського активіста Володимира Балуха мають етапувати до Керченської колонії. Про це проект «Радіо Свобода. Крим. Реалії» повідомив заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ахтем Чийгоз. Утім, офіційного підтвердження від окупаційної російської влади поки що немає. На час етапування Балух вирішив тимчасово припинити голодування. За даними адвоката Дмитра Дінзе, після понад 200 днів відмови від їжі є підозра щодо виразки або панкреатиту убранця. Нагадаю, так званий Верховний суд Криму частково пом'якшив вирок засудженому до 4 років і 11 місяців колонії і штрафу. Особи всіх загиблих в окупованій Керчі вже встановили. Про це повідомляє Інтерфакс із посиланням на Мінздоров'я Росії. Серед 20 жертв – 5 дорослих. За попередніми даними, це співробітники коледжу. А також 15 студентів, з них 11 – неповнолітні. Загалом, внаслідок стрілянини і вибуху у Керченському коледжі постраждало 68 людей. В окупованому Криму оголосили триденну жалобу. У місті запровадили режим надзвичайної ситуації. Українська прокуратура порушила справу поки що за статтею «теракт», хоча не відкидають і інших версій. У Росії ж кримінальну справу перекваліфікували на статтю про множинне вбивство. Україна закликала ООН і Раду Європи допомогти в розслідуванні теракту в Керчі. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова. Нагадаю, напередодні у Керченському політехнічному технікумі студент 4-го курсу відкрив вогонь із рушниці по учнях, а вже за кілька хвилин підірвав вибухівку у їдальні. Хронологія подій далі у сюжеті. Смотри,
Тут такий, знаєш, з вікна, знаєш, стекла полетіли. Вибух в Керченському політехнічному коледжі пролунав близько 12-ї. Саме цей час у навчальному закладі була перерва. Багато студентів вийшли з аудиторії та попрямували у їдальню. Вибухівка здетонувала саме там. І тут я смотрю, і здання з второго і третього етажа летять стекла. Такой был громкий шум, но не было ни дыма, ничего. Смотрю, как с колледжа, ну, с внутренней стороны разбиваются стекла. Внизу был взрыв, а на втором этаже там... Стреляли? Там же все-то. И что вы увидели? Людей без ног, без рук. Через декілька хвилин на місце трагедії приїжджають перші швидкі. Карет на всіх не вистачає. Возили на общественном транспорте, возили на маршрутках, на автобусах. Скорих по два, по три чоловіка везуть. Сіля, зможеш доїхати? Легче буде доїхати. Можеш уїхати, Сіля? Наську мою кролика убили насмерть, ее мать убили насмерть, трупов полно, детей трупов полно, настоящий тиран. Ворвались, и ровно через 5 или 10 минут после моего отъезда кто-то ворвался, взорвали весь, все повылетали, все стекла, взорвали холл. Правоохоронці окупованого Криму підозрюють у теракті учня технікуму 17-річного Владислава Рослякова, або як він сам себе називав у соцмережах, Владислава Рейха. За даними слідства, перед початком лекції хлопець залишив свій рюкзак у їдальні. Коли вийшов з неї, активував вибухівку. Потім дістав рушницю, яку сховав у тубусі і почав розстрілювати всіх, хто знаходився в приміщенні. Ось на цьому фото з камер спостереження видно, як студент йде коридором навчального закладу зі зброєю у руках. За даними активістів, рушницю юнак придбав місяць тому. Після скоєного теракту студент наклав на себе руки в бібліотеці навчального закладу. Богдан Вербицький, телеканал «Інтер». У справі про авіакатастрофу винищувача Су-27 у Вінницькій області допитали понад 40 свідків. Про це повідомили у військовій прокуратурі Центрального регіону. Для розслідування аварії створили спеціальну групу, що досі працює на місці падіння. Нагадаю, напередодні міністр оборони України Степан Полторак повідомив, що пошуковий загін знайшов бортовий самописець винищувача. Нагадаю, Су-27 у Вінницькій області зазнав аварії у вівторок 16 жовтня. Літак виконував навчально-бойовий політ у рамках військових навчань «Чисте небо-2018». Під час катастрофи загинули два льотчики. Це заступник командира повітряного командування «Схід» Іван Петренко. Він брав участь у бойових діях на Донбасі. Останній рік служив у Дніпрі. У ВПС США підтвердили, що другим учасником аварії Су-27 є американський військовий. За повідомленням губернатора штату Каліфорнія, це підполковник Сет Джетро Нерінг. Він служив у ВПС Національної гвардії США в Каліфорнії понад 20 років. У справі про вибухи на військових складах на Чернігівщині до відповідальності притягли понад 65 людей. Про це розповів міністр оборони Степан Полторак. Зокрема, заступника начальника Генштабу звільнили через службову невідповідність. Решта отримали стягнення. Водночас Полторак додав, що слідство досі триває. А от щоб привести українські арсенали та бази до рівня стандарту НАТО, за його словами, потрібні 15 мільярдів гривень. Міністр додав, що тих грошей, які виділяють сьогодні, недостатньо. Полторак також повідомив, наразі щодо трьох основних арсеналів уже відпрацювали проектну документацію та почали будівництво сховищ за стандартами Альянсу. 16 пляжних будиночків для відпочинку зайнялися вночі в Одесі. Минулося без жертв. На морському узбережжі вигорівало 600 квадратних метрів площі. Вогнеборцям довелося працювати у складних умовах. Заважав сильний вітер, а також виникли складнощі з під'їздом до місця пожежі. За попередньою версією, будівлі спалахнули через необережне проводження з вогнем в одному з куренів. Сьогодні у Верховній Раді бюджетний день. За півгодини депутати мають перейти до розгляду головного кошторису України в першому читанні. Напередодні ввечері профільний комітет рекомендував ухвалити висновки та пропозиції до проєкту бюджету 2019. За місяць після реєстрації законопроекту надійшло понад 2000 правок. Зокрема, було запропоновано збільшити на 1 мільярд гривень видатки на потреби медицини. Опалювальний сезон у Смілі на Черкащині знову під загрозою зриву. Кілька зим поспіль місто замерзало через мільйонні борги місцевого постачальника тепла. Цього року його змінили. Та чи вплине це на ситуацію, з'ясовував Станіслав Кухарчук.
На вулиці плюс 18, а у коридорах Смілянського ліцею «Лідер» температура ледь сягає 16 тепла. Шестикласниця Анжеліка навіть на сонці не може відігрітися після уроку. Там холодніше, ніж на дворі. Там ми були перший раз, як після першого дзвоника прийшли, ми були зайшли. Викладачі та учні з жахом пригадують минулі роки, коли опалювальний сезон починався серед зими. Тоді тепло у місто подавало приватне підприємство «Сміла Енергоінвест». Та через багатомільйонні борги за газ батареї часто були холодні. Нинішнього року займатися опаленням будуть комунальники, і це вселяє надію. Звичайно, ми завжди надіємося на краще, а як воно буде, не знаю. Це не від нас залежить, на жаль. 8 років тому приватне підприємство підписало договір із комунальниками про спільну діяльність і зайшло на ринок теплопостачання «Сміли». Та фактично «Енергоінвест» постачав тепло майже усьому місту самостійно. Після розірвання угоди комунальники повернули собі котельні і обладнання. Готові технічно? Технічно готові. У Смілянському управлінні ЖКХ теж запевняють – технічно готові. Але є одне але – лімітів на газ досі не мають через борги попередників. Проте у тому, що їх отримують, не сумніваються. Ми даємо довідку про розрахунок з попереднім постачальником, ми даємо всі свої правостановчі документи, ми даємо рішення сесії, яка гарантує сплату комунальним підприємствам всіх коштів за газ, який буде прийнятий, і входимо в опалювальний період. А от транспортувальники газу налаштовані не так оптимістично. Наскільки я розумію, загальна сума боргу «Сміли» за природний газ перед «Нафтогазом», «Черкасигазом» та трейдерами, вона більше 150 мільйонів гривень. Погасити борги має приватна компанія «Сміла Енергоінвест», упевнені місцеві чиновники. І щоб довести це, звернулися до суду. Справу розглядають уже рік, тож коли і яке рішення ухвалять – невідомо. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаська область. В Україні знову дефіцит вакцин. Профілактичне щеплення від кашлюку, дифтерії і правця дітям на Прикарпатті не роблять через відсутність препаратів. Куди поділися медикаменти, розбиралася Жанна Дучак. Працівники амбулаторії сімейної медицини в селі Тисменичани переглядають календар профілактичних щеплень. Кажуть, цього місяця на вакцинацію від дифтерії, правця та кашлюку у них записані 30 дітей, але всім відмовляють. У нас на даний час АКДП немає вакцини, але ми все рівно цих плануємо дітей. Запаси необхідної вакцини у медзакладі закінчилися ще рік тому, а нових досі не завезли. Нема ні для першого, ні для другого, ні для третього щеплення. Ну, в межах у нас 50 дітей. 56 дітей до року, тобто їм треба було три рази щепитись. Лікарі кажуть, в амбулаторію постійно телефонують з претензіями батьки. І хто має гроші, вибирає приватний кабінет щеплень. Іде і щепиться платно. У нас практично 95% хочуть щепитися. Та купити препарат можуть не всі, адже ціна однієї дози комбінованої вакцини бельгійського виробництва – від 1000 гривень. Малюку ж треба таких аж 3. Щоправда, дефіцит вакцин не по всій області. В поліклініці Івано-Франківська зробити щеплення від кашлюку, дифтерії та правця можна, але препарат – лише індійського виробництва. Спочатку батьків лякало індійська, а тепер вони побачили, що ніякого виходу немає, немає інших вакцин у нас, і вони приходять і роблять. Івано-Франківщина востаннє централізовано отримала вакцини від цих трьох хвороб ще наприкінці минулого року, кажуть обласні чиновники. Цей рік не отримували вакцину. Ми працювали на залишках минулого року. Вони використали вакцину і на даний час вони її просто не мають. Поставку вакцин в області очікують уже найближчим часом, каже епідеміолог. Завезуть ті ж індійські препарати. Інших в Україні зараз немає. Кількість дітей до року, привитих проти кашлюку, дифтерії та правця, на Івано-Франківщині менше 25%. Загалом по Україні – до 50%. Дифтерія, кашлюк, правець – вкрай небезпечні хвороби. Єдиний спосіб берегтися – зробити щеплення. Та на сьогодні рівень імунізації в Україні катастрофічний. І за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, найнижчий в Європі. Тож епідемія може спалахнути будь-коли. Не виключено, що найближчим часом з обігу може зникнути ще низка препаратів. Як повідомила виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун, у держбюджеті на наступний рік на закупівлю ліків та медичних виробів передбачено половину від необхідної суми – всього 6 мільярдів гривень. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.
Майже 3,5 тисячі смартфонів намагалися нелегально ввести до України з Польщі. Вантаж затримали на митному пункті пропуску «Ягодин». Фургони з товаром спритники задекларували як дитячі іграшки та домашній крам. Насправді ж, під час повного митного огляду у фургоні виявили 3 дерев'яних піддони, загорнуті у поліетиленову та металеву сітку. А у них майже 2 сотні картонних коробок з мобільними телефонами різних марок. Попередньо їхня вартість – $700 тисяч. Смартфони та автівку, якою перевозили товар, митники вилучили. Майже 2 кілограми золота у звичайній поштовій посилці, виявили львівські митники. У паперовій коробці з Великої Британії було 8 банок із фарбою. Золоті злитки найвищої проби були заховані на дні. Орієнтовна вартість знахідки – 1 800 000 гривень. Це не виключено, що злитки мають історичну цінність. Отримувач посилки поки що невідомий. Причетність громадянина Британії до злочину встановить суд. У Брюсселі лідери країн ЄС завершили дискусії щодо Брекзіт. Утім, домовленості з Лондоном так і не досягли. Та й прогрес у перемовинах із британською прем'єркою Терезою Мей незначний. Відтак, листопадовий саміт з питань розлучення Лондона та Брюсселя відклали. Єврокомісія навіть почала розглядати варіанти виходу Британії з ЄС без угоди, аби бути готовими й до такого розвитку подій. Остання надія на Мішеля Барньє, головного представника ЄС, на переговорах щодо Брекзит. Його попросили докласти усіх можливих зусиль, аби врешті-решт досягти компромісу з Лондоном. Нагадаю, узгоджений план розлучення за графіком мали би підписати ще учора. А вже у березні 2019 року Британія спокійно та злагоджено покинула б ЄС. Кількість загиблих унаслідок руйнівного урагану Майкл, який накрив південне узбережжя США минулого тижня, зростає. Їх уже 33. Найбільше жертв – 23 людини у штаті Флорида. Ще 10 у Вірджинії, Північній Кароліні та Джорджії. Не виключають, що кількість загиблих може збільшитися. Пошукова операція досі триває. Стихія зруйнувала щонайменше 15 тисяч будинків. 1,5 мільйона осель залишилися без світла. Збитки, яких Майкл завдав домівкам і промисловим підприємствам 6 американських штатів, оцінюють у щонайменше $10 мільярдів. Німецькі спецслужби попередили масштабний теракт, який терористи Ісламської держави планували скоїти на музичному фестивалі. Для цієї атаки до ФРН мали прибути 3 групи злочинців. Організатори нападу – подружжя з Німеччини, яке у 2015 році переїхало до Сирії та долучилося до терористичного угруповання. Відтоді вони шукали у Німеччині жінок, готових вийти заміж за потенційних терористів. Це відкрило б останнім шлях до Європи. Втім, одна з ймовірних кандидаток, як виявилося, працювала на Федеральне відомство з охорони Конституції. Вона сповістила правоохоронців, і плани терористів зірвалися. Торік через послаблення самої ісламської держави подружжя організаторів здалося курдській власті та досі перебуває під арештом на півночі Сирії. На Гаїті скоїли замах на президента Жовенеля Моїза. У нього стріляли у місті Понруж, коли глава держави покладав квіти до пам'ятника національному героєві та засновнику країни Жану-Жаку де Саліну. Служба охорони швидко евакуювала президента в безпечне місце. Він не постраждав, проте поранення отримали 2 охоронців. Стрільцям вдалося втекти. Тим часом у столиці Гаїті Порто-Пренсі внаслідок сутичок мітингувальників із поліцією загинула 1 людина. Там тривають масові протести проти Моїза. Президента й уряд звинувачують у розкраданні грошей програми постачання венесуельської нафти країнам Карибського басейну. Ми вийшли сюди вимагати, щоб президент Жовенель Моїз повернув гроші за програмою постачання нафти із Венесуели. Ми занадто багато страждаємо, ми не можемо їсти, а діти не можуть ходити до школи. Жовенель Моїз повинен піти, незважаючи ні на що. США попросили Туреччину надати аудіо та відеоматеріали у справі зниклого саудівського журналіста Джамаля Хашокджі. Це підтвердив глава Білого Дому Дональд Трамп. Раніше видання Washington Post розповіло, що у турецьких спецслужб є записи, на яких нібито зафіксовані останні хвилини життя журналіста. Джамаль Хашокджі був відомий своєю критикою саудівської королівської родини. Останній рік він жив у США.
2 жовтня журналіст зайшов до Саудівського консульства у Стамбулі і зник. Рекордний контракт у світі спорту підписав мексиканський боксер Сауль Альварес. Згідно з умовами документа, за наступних 5 років спортсмен отримає 365 мільйонів доларів. Він проведе 11 боїв і, крім головних гонорарів, отримуватиме ще й премії. Таку вигідну пропозицію боксерові зробив один із стрімінгових сервісів. Попередній рекорд належав бейсболісту Джанкарло Стентону. Його контракт передбачає суму у 325 мільйонів доларів, щоправда, за 13 років. Блакитне вино винайшли іспанські студенти. За допомогою яких технологій напій набув такого незвичайного кольору, та чи всі сомельє схвалили новинку, знає Єлизавета Журавель. Кілька років тому група іспанських студентів вирішила внести зміну в індустрію винного виробництва. І їм це вдалося. Вони почали виготовляти блакитне вино. На смак дещо відрізняється від звичайного, але це й не дивно. Адже до процесу створення інноваційного напою приєдналися сомельє та навіть хіміки. Полиці магазинів гинаються від вин різноманітних сортів. Однак я вирішив, що світ потребує оновлення. Почав міркувати, що я можу запропонувати людству. І зрозумів, що хочу створити напій, який би полюбився молоді. Почав експериментувати із виноградом, поєднувати різні види і зупинився на 2, які ідеально доповнюють один одного. Головним відкриттям став не стільки смак, як зовнішній вигляд напою. Студент розповів, блакитного кольору вино набуває завдяки поєднанню природи і технології. Адже червоний виноград містить природний барвник – антоціанин, який при змішуванні із білим виноградом виділяє темно-синій пігмент. Створення блакитного алкогольного напою ми починаємо з азів. Змішуємо червоне та біле вино. І додаємо антоціанин – природний барвник. Його ми вилучаємо зі шкірочок червоного винограду певного сорту. А ще наш напій не містить цукру. І цим ми пишаємось найбільше. Блакитне вино почало стрімко набувати популярності. А тому, не вагаючись, друзі вирішили організувати цілий онлайн-магазин, де продаватимуть напій усім охочим. Ціна – від 11 до 15 євро. Лише за рік хлопці продали 15 тисяч пляшок алкогольного напою. Ми не вважаємо себе конкурентами традиційним виробникам вина. Наш намір полягав у тому, аби просто влаштувати цю маленьку революцію і адаптувати її до нових смаків. Наразі молода компанія вже експортує свій винахід у 8 країн світу. Зізнаються, далеко не всі споживачі поспішають купувати вино через його незвичайний колір. А деякі сомельє сумніваються у корисності напою. Але студенти запевняють, напій не містить хімікатів і не шкодить здоров'ю. Єлизавета Журавель, новини, телеканал Інтер. Вино за півмільйона доларів. Саме стільки виторгували у США на аукціоні Сотбіс за пляшку Домен де ля Романе Конті. Фінальна сума перевищила оціночну в 17 разів і стала найбільшою в історії. Напій виготовили 1945 року у французькій Бургундії в обмеженій кількості – лише 600 пляшок. Романе Конті – одна з найдорожчих марок колекційних вин. До перегонів на сонячних автомобілях готуються у Сантьяго. До чилійської столиці з'їхалися команди з Бельгії, Болівії та Колумбії. Вони долатимуть дистанцію завдовжки 2 кілометри 600 метрів. Організатори називають цей заїзд на автівках із сонячними батареями найекстремальнішим у світі. Адже шлях проходить через найбільш посушливу пустелю – Атакама. Змагання розпочнуться в суботу і триватимуть 8 днів. Колишній автогонщик «Формули-1» Девід Култхарт виконав серію трюків на вертолітному майданчику, що розташований на 62-му поверсі хмарочоса. Для цього за допомогою кранів болід підняли на дах будинку, де шотландський гонщик виконав кілька небезпечних викрутасів. Згодом Култхарт зізнався, висота додала йому впевненості та адреналіну. Астрономи виявили найстаріше та найбільше з-поміж нині відомих скупчення галактик. Фото Гіперіона отримала команда на чолі з італійською вченою завдяки дуже великому телескопу у чилійській пустелі Атакамі. Гіперіон сформувався усього за 2 мільярди років після Великого вибуху. У ньому приблизно 5 тисяч галактик. Раніше астрономи не знали, що на ранніх етапах існування Всесвіту могли утворитися такі величезні скупчення. Завдяки відкриттю можна буде досконаліше вивчити юність світобудови.
Такими були головні події на цей час. Більше новин у випуску о 17:40. Я бажаю вам гарного дня і прощаюсь з вами до завтра.